Що сталося з лінією боєзіткнення? Сьогодні 17 липня 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. І в цьому відео розповім про нову тактику росіян на брехні. Поїхали! На цьому тижні росіяни продовжують стабільно закидувати кабами Краматорськ. Б'ють зранку, вдень та вночі, суто по житловим кварталам та цивільній інфраструктурі. Вчора, наприклад, кабами було знищене 5-те відділення Нової пошти у Краматорську. Про житлові квартали взагалі мовчу, кожен день розносять по кварталу. Та що у нас трапилось по лінії боєзіткнення на цьому тижні? А трапилось те, що ворог не пройшов ні на метр і лінія боєзіткнення не змінилась. Чому так? По-перше, російські війська зіткнулись з нестачею живої сили із-за наших уражень по ним. По-друге, дає результат відсутності бензину та дізеля. По перехватам чуємо, що російські командири навіть своїм пілотам кажуть не вмикати генератори, бо топлива взагалі немає. По-третє, вже другий тиждень росіяни не проводять евакуацію своїх поранених, які в таку жару вмирають як не від крововтрати, так і від зараження ран. Вмирають в страшних муках. І по посадкам просто стоїть шалений трупний запах. То я гадаю, що російські військові це бачать і розуміють, що їх відправляють в один кінець і не дуже йдуть в нашу сторону. В районі Часового Яру наші позиції міцно стоять і знищують ворога. Противник зосереджує особовий склад для подальших штурмових дій. Намагається обходити наші бойові порядки. Використовує мотоцикли і легкий транспорт. Воїни 24-ї бригади та суміжних підрозділів виявляють і знищують противника. Уражають його піхоту, вогневі засоби та техніку. Підтверджені втрати ворога за тиждень. 33 знищених і 39 поранених. Уражено 450 дронів різних типів, танк, гармати, міномети, а також автомобілі, мотоцикли, польові склади та фортифікації. Костянтинівка. У самому місті з минулого тижня практично нічого не змінилось. Ідуть позиційні бої та пінг-понг з ударів авіації. То вони кабами б'ють по нашим позиціям, то ми відпрацьовуємо по будинкам, де накопичується окупант. Крім Костянтинівки, ворог б'є кабами по нашій обороні в селищах Осиковата, Олексієво, Дружківка, Кіндратівка та Дружківка. Ворожих FPV-дронів менше не стало. Навіть не скажеш, в яких населених пунктах їх немає. Просто тучі скрізь. І саме загиблі та поранені з нашої сторони – це 90% від FPV. Але і наші розрахунки БПЛА 36-ї бригади так нормально дають прикрити росіянам у самому місті та навколо Костянтинівки. По лінії від Степанівки, Русін-Яр та Софіївка просувань ворога з закріпленням не було. Усі спроби ворога інфільтруватись у глиб нашого тилу 93-я бригада зводить на нівець.
І розповім, як російське командування мотивує своїх орків іти вперед і спробувати зайняти нові позиції десь 1-2 кілометри від точки, де вони закріпились і мають якесь маломайське укриття. Так от, їм провізію, а саме їжу та воду, не скидають у місце, де вони знаходяться, а кидають, наприклад, по посадці на 2 кілометри вперед і кажуть, що доходите туди, провізія ваша, і там закріплюйтесь як хочете, бо слідуючу провізію теж будуть скидувати далі. Мотивація працююча, але довго так не живуть. Були такі випадки, що росіяни своїм так скидували муляжі провізії, для того, щоб подивитись, як їх там вб'ють, щоб вичислити наші позиції. Жесть якась. То Костянтинівський напрямок тримається. І під кінець цього відео покажу цю локацію. Це магазин «Екомаркет» у Краматорську. Десь 2 тижні тому, приблизно о 10 ранку, ворог атакував цей продуктовий магазин, в результаті чого багато поранених, загиблі, серед яких ціла сім'я з дитиною. Зараз покажу. Це просто виродки. Росія – країна-терорист і ублюдки, яких треба знищувати на нашій землі до одного. Це невеликий відсоток того, куди прилітають ракети у Краматорськ кожного дня. Допомагайте Збройним силам, і ми обов'язково переможемо, бо ми не переможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.